У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі презентували фотопроєкт «Мужність в об'єктиві». Фотографи представили світлини військовослужбовців зі своїх архівів. Виставку присвятили до Дня Збройних сил України, що відзначали 6 грудня. Роботи презентували 14 фотографів. Це 40 світлин, зроблених різні роки на військових навчаннях та урочистих заходах. Кожного року благодійний фонд «Індиго» проводить різні заходи, то концерти, свята. Тобто це фотовиставка, тому що наша Миколаїв ці мають знати, що як живуть наші воїни, як вони, що вони роблять і які взагалі є частини. З-поміж 300 робіт організатори відібрали найкраще. Звертали увагу переважно на емоційність та яскравість. Намагалися показати різні роди військ. Олександр Сиковський вирішив виставити вже популярні свої роботи. Часто знімає морську піхоту та десантно-штурмові війська. Тож в архіві зберігається безліч фотографій, які ще не бачили. Оця робота – це навчання «Сібріст». Дай Бог пам'яті 2016 року, вже коли була війна. Хлопці з американцями робили спільні навчання тоді. Їх дуже класно знімати. Вони, як це правильно сказати, вони не вживаються в роль. Особливо, коли йдуть військові навчання, головне не потрапити під гарячу руку начальства. Увійшли до експозиції три роботи Сергія Кононенка. Зроблені вони були на покрову. Я намагаюся фотографувати так, щоб мене не бачили. Да. Так що це вони не бачать, що я їх знімаю. Тому вони такі настоящі, вони не позірують. Вони такі, як вони є. В житті. Деякі світлини були взяті з архівів відомої 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова та Нацполіції Миколаївської області. Підрозділ був створений навесні 2014 року, потім був набор, підготовка і влітку 2014 року у перший раз поїхали. Тут якраз ця світлина – це перші хлопці, які приїхали з Востока. Приємно, що думають про нас і про військових. Вітають. Роботи експонуватимуться в театрі ще до 18 грудня. В подальшому організатори планують провести виставку і в інших місцях. Вікторія Пінчук, Тарас Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».